До 85-ї річниці утворення Донецької області в стінах Донбаського державного педагогічного університету розпочали цикл заходів, присвячених видатним особистостям краю. Краєзнавці спільно з бібліотекою провели першу зустріч. Розповідали про поета Миколу Рибалко. Наша бібліотека і особисто Валерій Іванович Романько – видатний краєзнавець, який переймається проблемами історії нашого краю, особистостей видатних нашого краю. Сьогоднішня зустріч присвячена саме Миколі Рибалку. І хотілося б, щоб, хоча й холодно в нас, щоб вона була теплою. Микола Рибалко народився під Бахмутом. По-справжньому рідним містом для нього став Краматорськ. Навчався поет на філологічному факультеті. Вступний твір до вишу написав у віршах. Проте війна обірвала навчальний процес. На фронт Рибалко пішов добровольцем. Брав участь у найзапекліших боях, за це і нагороджений. На одному з плацдармів був тяжко поранений і втратив зір. З глаз знята остання пов'язка. Но вокруг по-прежнему темно. Врач сказал мне с горьковатой лаской, знать свершится чуду не дано. В те края, что ближе всех на свете, дальняя дорога пролегла. Как теперь меня такого встретит та, что встречи столько лет ждала? Він одружився після війни і почав життя спочатку. Його головною зброєю стало поетичне слово. Перший вірш видано у 1954 році. Далі видавав цілі збірки. Полюбляв поет зустрічатись із трудовими колективами. Його сучасники також відвідали Захід. Чоловік обладав неймовірною силою волі, тому що ви розумієте, що втратити в такому віці самое дорогое для человека, я думаю, это зрение. Но нашел все силы и вот творил и издавал. И я думаю, что светлая память ему, потому что оставил хороший след. Протягом всього свого життя Микола Рибалко видав понад 25 книг. Пісня Олександра Білаша на вірші «Миколи Рибалко. Я жив такі часи» стала лауреатом всесоюзного телеконкурсу «Пісня 75». Помер поет у рідному Краматорську в 1995 році.